зможеш приїхати в офіс? Привіт, як справи? Кава, чай чи щось інше? Присядь, є розмова. Привіт. Ти о 4:00 ранку мені перетелефонувала, щоб на каву запросити. Давай краще почнемо з іншого. Літак у мене через 2 години, а в тебе на території якась незрозуміла маячня відбувається. Тож заглянь в лабораторію, бо там щось важливе та термінове. Добре, заїду, гляну, що там у мене. До речі, мені завжди подобалось, як ти змінюєш голос. А ти на відпочинок з чоловіком летиш? Поки що немає ні чоловіка, ні часу на відпочинок. В Єгипті знайшли цікаву партію прадавніх парфумів, хочу глянути. А ти вже одружився? Поки що ні, не з моєю роботою. Попросили заїхати. Кажуть, щось дуже важливе та термінове. То кажи, що там у тебе. Перетелефонував мені якийсь чорт і каже, що терміново хоче з тобою зустрітися, мовляв, цікава пропозиція в нього для тебе. Ну, чортів знайомих у мене багато, до речі, як і порядних людей, але давай краще по прізвищу чи як, бо я не зовсім розумію, про кого ти. Він таки представився, князь Темрява. Я теж спочатку подумала, що це жарт. Але не дивлячись на те, що розмовляв він дуже люб'язно, мене охопило якесь незрозуміле відчуття страху. Якщо князь темряви кажеш, то, можливо, він фонарь захотів. Але це не до тебе, фонарі вішає інша компанія, то як з ним зустрітися? Він сказав, що збудував свій бункер на чортовому перехресті чорних новотворених ліній. Я скинула тобі локації, які засвітилися в моїй лабораторії. Це жахливі місця. До чортів мене відправляли не раз, але до справжнього та ще й за адресою. Ти така в мене перша? Жарти жартами. Але будь обережний, там дуже погана енергетика. Цікаві у тебе двері. Добре. Пішов я до чорта, бо крім нього своїх справ пошию, будемо на зв'язку. З'їжджайте! На вас вже чекають. Бал-маскарад давно закінчився, а Хеллоуін ще не скоро. То ти ще костюм не зняв? Чи заздалегідь підготувався? Не будемо витрачати час на зайві балачки. З цим потрібно щось зробити. Щось – це що? Ти сам це зрозумієш. Каже, ти сам зрозумію. Добре, а що далі? Загубиш книгу – загубиш все. А якщо зробиш все правильно, то ця скриня з її вмістом твоя. Мені це на Андріївському узвозі продавати чи по баригах бігати? Ні, старий, так не піде. Часи металобрухту давно закінчились, на рахунок це переведеш і... тоді домовились. Плюс до цього даси мені цю парашу, що у тебе на стіні висить. Це не параша. Це шпаківня. Та ні, старий.
Тебе швиранули, у шпаківні є отвір, а у тебе на стіні маленька параша. Добре, домовились, книга змінює форму, тож не прогав її. Якась маячня в голові відбувається. Друже, ти що заблукав? Іди геть з дороги, бо не помітять тебе і розчавлять. Як ти? Як пройшла зустріч? Якийсь дивний об'єкт, цей чорт в карнавальному костюмі, дає мені цю книгу, каже, не прогав її, бо вона, мовляв, змінює форму. Цікаво. Давай для початку я проведу аналіз книги, щоб визначити її вік і стан, а також перевірю її на наявність радіоактивності, спор токсичної плісняви, бактерій та залишків рослинних алкалоїдів і отрут, які здатні викликати зорові та слухові галюцинації. Також мені потрібні твої зразки, флешка з відеореєстратора і дозиметр. А взагалі, що йому від тебе було потрібно? І що він хоче з цією книгою? Там взагалі якась маячня відбувалася. Під'їхав я до бункеру, його помічник відкрив двері і провів мене до нього. Сидить він за своїм столом в костюмі і дає мені цю книгу. Я питаю у нього, що мені з нею робити, а він каже, сам зрозумієш. Але найцікавіше те, що я не зміг проконтролювати ні поведінку, ні розмову. Наговорив йому все, що думав про нього, мабуть, навіть образив його. Після розмови виїхав з бункеру, вийшов з авто на свіже повітря, бо щось важко стало, дивлюсь, а у мене з-під машини вилазить велика гадюка. Схожа на карпатського полоза, але набагато більша, думаю, мабуть, щось з червоної книги. Прогнав її, щоб не розчавили, та й поїхав додому. Одним словом, цілковита маячня. Якщо зможеш, зроби сканування та розшифровку цієї книги і набери мені. Добре, домовились. Мені теж дуже цікаво, що там. Попрацюю з нею і наберу тобі. Книга якась мені в руки потрапила, віддав її в лабораторію, але думаю, що це щось з твого напрямку, можливо, щось нове та цікаве. Щодо нового та цікавого, то у ЗМІ оприлюднили інформацію про обвуглений папірус Геркулануму, автором якого міг бути сам Хрісіп. Також там повідомляється, що у червні 2026 року проект Vesuvius Challenge оголосив, що за допомогою новітніх технологій ними повністю прочитано Сувій 4 з Геркулануму 1667 року. І вже 25 червня 2026 року та ж сама компанія оголосила винагороду в $1 мільйон для тих, хто зможе прочитати будь-який інший сувій з цієї колекції. Так, я це знаю, там також повідомляли, що вже на той час в рамках конкурсу дослідників було нагороджено призами на $1 мільйон 800 тисяч США. Ідем, покажу тобі свою книгу, це теж достатньо цікавий та вартий уваги об'єкт, над яким я зараз працюю. Карпатська книга рун, хто її автор, поки що невідомо, у неї теж доволі довгий список аномальних властивостей, над дослідженнями яких я працюю, але найцікавіше те, що на неї не діє сила гравітації. Неймовірно. Тобто ця книга рухається сама по собі і має властивості, схожі на солом'яний сніп із духом нічної варти в ритуалі Зангбето або дух Кумпо, що крутиться на своїй паличці. Так, і для порівняння я вже замовив через нашого спільного знайомого обидва зразки справжніх снопів з цих ритуалів. До речі, поспілкуйся з ним, я думаю, що все ж таки варто, а щодо мене, то мене цікавлять втрачені кодекси Кумської Севілли. Якщо твоя книга – це один з них, то обов'язково заїдь до мене. Отже, підводячи підсумок нашої лекції про Кодекс Гігас, або як у народі його називають Біблія диявола, тепер ми знаємо, що Кодекс Гігас – це найбільший і найвідоміший середньовічний рукопис у світі, створений у 13 столітті в Чехії.
Габарити кодексу Гігас вражають. Його вага складає 75 кг, висота 92 см, ширина кодексу 50 см, а товщина книги цілих 22 см. З самого початку рукопис мав 640 сторінок, також ми знаємо, що для його створення знадобилось 160 шкур віслюків, і до нашого часу в рукописі збереглося 624 сторінки. За легендою, кодекс Гігас був написаний ченцем за одну ніч, в обмін на уникнення покарання за важкий скоєним гріх. Опівночі чернець зрозумів, що не справляється, і в обмін на допомогу продав душу дияволу. Під час гусківських воєн, після повного руйнування Подлажицького бенедиктинського монастиря, в якому був написаний кодекс Гігас, з окультних поглядів кодексом зацікавився Рудольф II, який на той час був імператором Священної Римської імперії, володів Богемією. Таким чином, у 1594 році кодекс Гігас потрапив до Празького замку. А під час 30-літньої війни, у 1648 році, як військовий трофей, кодекс перевезли у Стокгольм, де у шведській королівській бібліотеці він зберігається і тепер. Лекція, як завжди, була цікава та корисна. Кодекс Гігас дійсно унікальна книга, але мені цікаво, чим саме він викликав твою увагу. Джерелом енергії ченця Германа, адже відповідно до висновків вчених, книга була написана пером, однією рукою та одним чорнилом і без застосування друкарських механізмів. Також палеографічна експертиза та графологічний аналіз показав, що протягом написання книги від першої до останньої літери у писаря не було виявлено жодних ознак тремору, втоми та старіння. За легендою, книга написана за одну ніч, а за теорією вчених на її написання одній людині знадобилося б понад 20 років щоденної клопіткої роботи. Тобто 20 років роботи виконано за одну ніч? Або 20 років щоденної роботи без ознак втоми, хвороби та старіння. Будь-яка з цих версій дає нам надію на існування якогось джерела, яке має сильний вплив на фізіологію людського організму. Про кодекс Гігас тепер зрозумів. А ти написала, що і по моїй книзі деякі результати досліджень вже готові. Так, основні аналізи вже готові, отрут, токсинів та радіації в книзі не виявлено. Аналіз твоїх зразків теж не показав міст речовин, що здатні викликати галюцинації, але в книзі присутні цікаві аномалії, тож ідемо до мене, розповім, заодно віддам тобі книгу. Окрім її вмісту, як показали мої дослідження, основною аномалією цієї книги є властивість самовідновлення, тобто регенерації пошкоджених ділянок. Тобто ця книга, як рослина або дерево, має властивості живого організму, здатного до самовідновлення. Іншими словами, ця книга – відкрита динамічна система, яка зберегла в собі органели та інструкції ДНК до самовідновлення. Ти маєш на увазі, що ця книга складається не з молекул, а з клітин, як живий рослинний організм? Не зовсім так, тому що вся матерія нашого макросвіту складається з електронів, протонів, нейтронів, атомів та молекул. І ця книга не виняток. Молекулярно це звичайний папір та шкіра, але різниця не в матеріалі, а в організації енергії та інформації. Вона має когерентне біополе, яке працює як відкрита система, що поглинає світло, тепло, вологу, але головне – настроюється на біополе людини, яка тримає її в руках. Книга щитує енергетику читача, відфільтровує та вбирає в себе її руйнівний деструктив і перетворює його на ресурс для власної негентропії, самовідновлення. А в обмін через збережену інформаційну матрицю проявляє на своїх сторінках ту інформацію, яка резонує з внутрішнім станом та енергетикою людини. Чесно кажучи, я не зовсім зрозумів. Ти маєш на увазі, що книга живиться енергією того, хто її читає? Пам'ятаєш, чому нас навчали про щитування енергії з навколишнього середовища та предметів? Та зарядження їх своєю енергією? Так, звісно. Кожна людина при взаємодії з навколишнім середовищем або предметом мимоволі впитує та щитує його енергію. Та мимоволі заряджає його своєю. Але в рутині життя зазвичай люди на це не звертають увагу. А що з приводу твого життя? Як ти себе почуваєш і які прогнози показують результати твоїх аналізів? Аналізи показують безповоротній процес, так що часу залишилось не так вже й багато, а встигнути потрібно не так вже й мало. Віддаю тобі книгу, все, що мені потрібно для досліджень, я взяла. А тобі раджу повторно зробити аналізи.
Я бачу, що ти виглядаєш набагато краще, ніж минулого разу. Десь лікуєшся? Поки що ні. Мабуть, свіже повітря пішло на користь. Феноменальне свіже повітря у тебе. Деструктивні чинники зникли, електромагнітне поле клітин в нормі, цукор, еритроцити та лейкоцити в нормі, рівень тестостерону, як завжди, зашкалює. З повітрям і результатами тепер зрозуміло, а з приводу тестостерону, я думаю, що біля тебе він у всіх чоловіків зашкалює. З приводу всіх, то це таємниця. А от тобі заплановану подію в нічному клубі нашої знайомої, думаю, варто відмінити. Все ж таки розповіла тобі раніше. Захід у нас доволі нестандартний та веселий, тож відміняти і змінювати програму не будемо, просто в список присутніх додамо і мене. Ми з нею все ж таки подруги. Пам'ятаю твою прощальну вечірку, коли ми захворіли короною, було справді цікаво та весело. Тоді все було як останній раз. І враження та спогади справді незабутні, можливо, на цей раз все буде трохи інакше, але програма теж доволі весела. Тож до зустрічі на моїх поминках. Привіт, хлопці! Як справи? Чим займаєтесь? Привіт! Все норм, фонарі вішаємо, пряники роздаємо, а у вільний час тут відпочиваємо. Радий бачити в доброму здоров'ї. Розташовуйся, чув про тебе, про плазмоїд приземної тропосфери, про наслідки, але був впевнений, що все буде добре. Теж приємно бачити в доброму здоров'ї та настрої. Зараз його досліджують в лабораторії і кажуть якесь вкрай рідкісне аномальне явище змішаного типу. Про вогні святого Ельма знаю, про золото Довбуша, що горить вночі, або потерчата з каганцями та інші телуричні вогні теж нас навчали, а про таке ще не чув. Нестабільне аномальне явище змішаного типу, яке має як хіміолюмінесцентні, так і п'єзоелектричні властивості, і в початковому стані не має чіткої сферичної форми, як звичайний плазмоїд. Де вас угараздило зустрітися? Відносно недалеко від Чорної Млаки та місця, де впав закарпатський метеорит. Ти ж знаєш, що торкатися такого смертельно небезпечно. Так, я хотів правою рукою дістати прилад, але мимоволі простягнув її до нього. Тобі пощастило. Зазвичай потужний розряд входить у точці контакту, проходить крізь тіло та шукає найкоротший шлях до землі. В більшості випадків це миттєва смерть. Я знаю. В моєму випадку п'єзоелектричний розряд був занадто слабкий, він відділився від хіміолюміністої частини, зайшов в руку, а в землю так і не вийшов. А далі ти сам знаєш. Зрозуміло, все буде добре. А з приводу книги я вже прочитав твої думки і думаю, тобі варто заїхати з нею до них. Дякую. До зв'язку. Чув я про якусь книгу, що тобі в руки потрапила, і впевнений, що це якась безглузда маячня зі старих смітників Закарпаття. Тож можеш залишити її тут, з'явиться вільний час, то якось потім гляну. Зрозумів, ну якщо сміття, то залишати не буду, у тебе і своїх книг багато, просто знаю, що ти знавець в цьому напрямку, то вирішив заїхати, думав, що ти і про неї щось знаєш. Та, такого сміття на Андріївському узвозі по 3 копійки за ящик, але із-за поваги до тебе можеш залишити, я гляну, а ти краще ось Макіавеллі почитай. Чув про нього? Це той Макіавеллі, який у своїй праці «Державець» писав, що про людей загалом можна сказати, що вони невдячні, мінливі, лицемірні, боязкі перед небезпекою і жадібні до наживи. Та повчав у своїй книзі, що для лідера краще викликати страх, ніж любов, але головне не накликати на себе ненависть та презирство. Ну так, чув про нього від колишнього друга.
Не хочеш – не бери, залишу собі, дочитаю, бо я, чесно кажучи, і сам її ще не до кінця прочитав, а з приводу друга, то чого колишній? Мабуть, тому що дуже буквально сприйняв Макіавеллі і після читання почав видавати занадто довгі театральні паузи під час розмов, а на нарадах взагалі мовчав як карась. Напевно, хотів виглядати крутим хлопцем, розумним стратегом, можливо, навіть викликати у нас трепет і страх, а закінчилось тим, що його стали вважати тормозом і перестали з ним спілкуватись. Тож дякую за пораду, але мені вона не цікава. Ви бачили цей шедевр? Ви тільки подивіться, наскільки він ідеальний та досконалий. Це справжній витвір мистецтва. Чесно кажучи, бачив багато схожого, але саме цей шедевр не бачив, думав, що у вас в руках просто сухий витвір якогось митця. А що скажете на це? Це якась маячня, повна та цілковита маячня. Абсолютна маячня! Забирайте її, мені потрібні шедеври або збірки шедеврів, а не ця маячня! Я прочитав твої думки і знаю, що ти зробив те ж саме з моїми. Я так розумію, що все зроблено, а з приводу попередньої розмови не ображайся. Просто ти мою знайому своїм дзвінком накошмарив. Так, сторінки книги відновлені, тож кажи, куди перераховувати те, що домовились, і можеш забрати собі цю, як ти кажеш, парашу, що у мене на стіні висить. З приводу мого здоров'я, то тут бабка надвоє гадала, але зразки та копія книги мають велику цінність для досліджень, тож нічого перераховувати і віддавати не потрібно. Та ні, так не піде, домовленість є домовленість, так що кажи, куди переводити, і забирай те, що на стіні висить. Ну, якщо так, то розрахунок переведи туди, куди телефонував. А те, що на стіні висить баризі антикварному відправ, йому до колекції шедеврів пасуватиме. Тримайте, це вам. Від кого? Попросили не говорити, це в подарунок. Неймовірно! Геніально! А головне, безкоштовно. Оце людина, не те, що той лох зі своєю маячнею. Welcome back! I am a ninja! А він не фраєр і не мент, він не бандитський елемент. Ким в біса був цей чортів Кент? До біса класний елемент, до біса класний був наш... Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Oh, hello there! Привіт! Зможеш прилетіти в Єгипет?